Маленький Владик не був удома вже більш ніж півроку. Разом із родиною 5 місяців хлопчик жив у друзів-батьків у Запоріжжі. Тепер приїхали до Дніпропетровська. Тут годувальник сім'ї знайшов роботу. Лишатися на Донеччині більш не могли. Там не тільки небезпечно, а й роботи немає. От і поїхали шукати миру. А там, де раніше був дім, лишилося найдорожче. Мої друзі, моя бабушка, моя крісна, моя сестра, вони там розказують, стріляють чи ні. Я скучаю дуже по дому своєму. І я давно не був вдома. Пані Лілія розповідає, для дітлахів переїзд не був таким болючим, як для дорослих. Вони з чоловіком роблять усе, аби і тут малеча відчувала себе наче вдома. Адже психологи радять, головне чимось зайняти дитину. І це дійсно працює. Діти адаптувалися замечательно. От, ходимо в школу, посещаємо кружки. Діти настільки, вони, по-моєму, спокійно в цьому відношенні. Родителі більше переживають, мабуть. Діти дуже добре адаптуються. Для малюків до 8 років, кажуть фахівці, подібні травми значно легші. Достатньо створити на новому місці зону комфорту, аби дітлахи абстрагувалися від страшних та стресових подій. Може бути, це навіть як благополучна зона для дитини, да? Після, так сказати, всяких событий тяжелых психологических, которые происходят в зоне АТО, и сейчас спокойная атмосфера, я думаю, это лучшее, что можно было сделать для ребенка. Все зависит от того, в какой атмосфере растет ребенок, в какой семье, как семья реагирует на эту стрессовую ситуацию, замечает ли семья вообще, что ребенок находится в стрессовой ситуации. Наразі під мирне небо Дніпропетровщини переїхали чимало родини з неповнолітніми дітьми. Усіх влаштували у дитсадки та школи. Ті, хто приїжджає з дітьми, вони віддають дітей вчитися. Більше 7200 дітей, які у нас є до 18 років в області. І з цих хлопців майже 6900 вчаться в дитячих садах, в школах. Тобто ці 300 дітей, вони не достигли просто ще возраста такого, щоб пойти в дитячий сад. Спеціальних програм для роботи з такими дітьми немає. Однак у закладах, де перебувають одразу більше 20 маленьких переселенців, для шкільних психологів проводять тренінги. Міжнародні фахівці навчають їх працювати з такими групами. Наразі в області 26 шкіл, де є така кількість дітей зі сходу країни. Алевтина Варава, Олександр Вернігоров та Дмитро Бальчак. Новини 9 каналу.